Вітаємо, друзі! Наш кулінарний марафон продовжується. Це найсмачніше шоу на першому міському. Ми другий випуск підряд знаходимось у лаунж-барі Bedside. Це наші нові партнери. Ще раз вам нагадаю, що ви запам'ятали це прекрасне місце. Але незмінними залишаємося ми. Я, ведучий Олександр Сапельник та шеф-кухар Богдан Соляник. А сьогодні до нас в гості, на нашу кухню, завітав музикант. Друзі, сьогодні буде такий музичний у нас вечір. Смачний і музичний. Це круто. Так, друзі, у нас в гостях Станіслав Лісник, більш відомий як Drumkit. Зустрічаємо. Ось так, зустрічаємо, привіт. Пацани. Привіт. Всім привіт, пацани. Пацани, привіт. Відразу на позитиві людина, дуже радий, вас залетіла. Да, дуже радий, що ви мене запросили. Хочу готувати. Богдан сказав, що ти взагалі там майстер. Тобто, я відразу скажу, Стас – це друг Богдана, вони разом займаються музикою. Ми робимо музичку. Це спільно. Це Triton Records, ребята. Друзі, і сьогодні Богдан сказав, що ти смачно готуєш, ну, так, все круто. І що ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні ми будемо готувати салат з… Курячих стегенець. Да, курячі стегенець з моїм фірмовим соусом, в який входить там гірчиця. Ну, ми зараз розкажемо більше. Я зараз походу, ми будемо робити дуже те, що я люблю готувати своїй жінці, тому вона завжди дуже обожнює, коли я готую. Хоч я це роблю раз в місяць, але вона… Але які страви, так? Стас приготував. Клас. Прийшов той час, коли ти будеш знову готувати, да, але вже не для жінки, але не для жінки. Вона буде ревнувати. Та для телеглядачів першого міського. Друзі, ми будемо починати. Почнемо готувати. Стас, з чого починається приготування взагалі цієї страви? Приготування починається з того, що ми беремо стегенця, відділяємо від кісточки, від шкірки, трошечки ріжемо, потім робимо соус, потім в соус кидаємо наші стегенця. Угу. Ну і салат ми будемо, думаю, робити вже по ходу справи. Тоді давай почнемо. Сьогодні твій салат буде. Да. Я відповідаю сьогодні за салат. Ти сьогодні за салат. Все, чудово. Я допомагаю тобі робити все інше. Бодік просто на позитиві. А я щось тут буду теж на позитиві. А ти будеш щось готувати на позитиві. А я теж на позитиві. Сіночок, у тебе буде що? Так, давай, поїхали. Перчик. Помидорчик. Помидорчик. Ну, твій улюблений огірок. Огірок. Ми як тріо працюємо. Ну, так, це команда. Ми в тебе як на бек-вокалі, знаєш, ти огірок, і ми огірок. Ну. І то що? Так. Пів огірка, цілу помідорку, цілу печінку. Як солонку, як хочеш, як вдома ти готуєш. Дивись, мені дуже подобається, коли пополам. І потім ще бабалам. Поняв? І все. Типа половиночки. Да, це як я тобі на першому випуску казав. Стандартне, але ще дуже класно. Мені не подобається, коли оце огірок в салат дуже тоненько нарізаний. Мені подобається взагалі в салатах. По-домашньому, ну, в салатах, ну, кусочки, щоб були. Ну, як ось такі просто, коли такі в цілому норм, поняв? Але ну товстий, коли шматочок, блін, це взагалі класно. Ну так, давай хоч я займаюся салатом, так? Так? А ви розповідайте поки нашим телеглядачам, як там. Богдане, можливо, є якийсь лайфхак, як відділити там від кісточки. Бо для мене це завжди проблема. Це жінка робить. Повинен бути дуже гострий ніж. Ось і весь лайфхак. Весь лайфхак, так. Весь лайфхак, гострий ніж. Сас, давай ти будеш робити. Ти будеш робити соус, а я поки швидко все розберу. Тоді що, для соусу ще раз, що нам потрібно? Соєвий соус. Соєвий соус мені потрібен. Бачу тут. Давай я оце залишу тут, а оце візьму, бо він тут до мене трошечки поближче. Гірчиця, яку ти просив, американська. Так, американська гірчиця. Французька. Пісня. О! Скажи. Пасує. А я не пам'ятаю, мед потрібен, ні? Так. Да. Все, круто. Тоді мед є і мед ще. Є. Саня, подай нам лимончик. А, і лимончик. І там лимончик, сок лимону. Хлопці. Половиночку. І що, розповідай, показуй, як це ти робиш зазвичай. Спочатку, що я роблю? Наливаю соєвий соус. Якщо ми хочемо класний зробити соус, то треба завжди додавати соєвий соус. Чому? Соєвий соус. Бо це основа основ. Це, ну, не треба сіль на м'ясо, соєвий соус. Ну, але знову ж, це те, що ми повинні впитувати з молоком матері, так що потрібен соєвий соус. Але без добавок, чистий соєвий, класичний, без не теріякі, не там пікантні, все оце. Просто звичайний соус ми наливаємо.
Ну так, щоб, коротше, було не соромно, поняли, типу, щоб було все на волшебному. Спочатку, що я роблю? Пацани в роботі, я в шоці. Додаєш? Ти сьогодні гість програми, ти, ми ж допомагаємо, ти ж головний сьогодні на цій кухні. Гірчицю, от справді, от в мене питання, вона ну, дуже гостра чи на лайті. Американська? American style, yeah? Oh, yeah. Тоді ми кладемо пів столової ложечки, можемо трошечки більше. Коротше, вибачайте, якщо не вийде, тому що, ну, ви розумієте, це вийде. Вдома це трошечки інший вайб. Але ми, але як, цілому, знаєш, ми як люди виховані, ми тобі цього не скажемо. Ми скажемо, ой, як смачно. Ну так, звісно. Ні, я думаю, що все вийде, тому що все на позитиві, все з добром, тому в себе чудово. Стас, давай краще поговоримо, познайомимо тебе з нашими телеглядачами. Так, можливо, хтось тебе не знає ще в Кривому Розі. Хто це? Хто ці люди? Знаєш, ті дві-три людини, які тебе ще не знають в Кривому Розі. Дві-три? Так. Тисячі. Ну, це ж добре. Ні, нормально. Ти музикант, так? Так, так, так. Яку музику ти пишеш, яку музику ти робиш? Наразі я жанровий експериментатор. Я зараз не зациклююсь на якомусь стилі, жанрі. Я просто експериментую. От знаєш, я вдома сиджу, це як готування. Ти не зможеш нічого класного приготувати, якщо ти не будеш що? Експериментувати. Правильно. Згоден. Тому я вдома сиджу, саджусь за комп. Раз в місяць готую. І просто, ну, так, думаю, а що я сьогодні буду робити? І просто роблю те, що в мене в голові. І тому в мене немає якогось, ну, жанру, стилю. Звісно, я починав це з якогось там репу. Але якогось там реп, це є реп. Блін, йоу, вибач. Зараз місцевого гуру репа, так, не, за діло пішечки. Бодік у нас нормальний реп, чудо. Так, тут є питання, безперечно. Да? Є питання і багато. Ні, ну ми зараз от в мене є пісня, може потанцюємо, і вона залетіла в Spotify. Новинки щоп'ятниці і набрало доволі таки немало прослуховувань. Я тобі скажу більше, в метро вона грає в метро. Так, до речі, ця пісня грає і в метро, і в Варус, і в Сільпо грає. Тобто, ходячи, я просто дуже часто ходжу. І навіть в цьому багатому Ле Сільпо в Києві, навіть її там чули і мені зняли, я такий, в багатому місці граю. Дівчата, вже скоро весна, і ви розумієте, що весна – це пора любові. І от там є такі слова. Я написав її взагалі, ну, з відчуттям дуже-дуже сильного кохання до своєї жінки. В неї карі очі. І я забув, чи є пісні про карі очі. І я вирішив написати свою. Там такі слова. За твої карі очі я готовий вмерти. Соромлюсь та дарую дивні компліменти. Я знаю, що ти моя весна. Моя весна. І там ще. Там, де ти квіти розквітають, там, де ти сонце крізь туман. Круто. Я дарую тобі назавжди своє серце, моя весна. Ось така пісня. Крута, крута пісня. Дякую. Я почув оплески, там були, так? Да? Були. От, на ту сторону екрану. Так, там були оплески. Зараз я думаю, що всі телеглядачки, в кого карі очі, знаєш, такі встали і разом з нами. Ну, звісно. І ще такі пішли на Spotify, додали і слухають, тому що, ну, треба підтримувати українську музику, тому що зараз, ну, дуже багато крутих, талановитих артистів, ну, перспективних. Ну, вам треба розуміти. До речі, ну, в нас в Кривому Розі дуже багато перспективних артистів. Вся інформація прозвучала на правах реклами, друзі. Все добре. Слухайте Драмкіда, слухайте Богдана музику також. Так, Бісол, так. Ми знаємо, що на всіх платформах можна знайти їхні пісні. Записати собі в авто, записати собі додому, їхати, слухати. І під наші закачати. Пісні готувати наші страви. Наші прекрасні страви. Круто. Ну. До яких ми, до речі, повертаємось. Богдане, скільки потрібно перцю? Я не знаю. Я ось давай цілий нарізай. Цілий, так? Так, так. Нарізай цілий. Ріж. Не жалій, так? Да. Так, що тебе з марінадом у тогі? Ну, мені здається, я трошечки переборщив своїм соусом, але в цілому, буде бомба. Ні, все чітко. Давай що, лимончику додаємо? Лимончик зараз. Там лимон. Дивись, я роблю пів лимончику, але я хочу з тобою порадитись. Пів чи весь? Ні, пів. Пів, так? Да? Ну, пів так пів. Пів-пів. Пів-пів. Пів-пів-пов-пов. Ну.
Так, що у нас є? Давай місочку оти твою. Яку місочку? Ось цю. Закидуємо сюди м'язко. А ти вже? Додавай маринад. В мене це, ну, хвилин 40. В нього хвилин скільки? 5? Ну, я ж... Ну, шеф-кухар, ви поняли? Це серйозна людина. Додавай... Дуже серйозна соус, але не весь. Та, почекай, зараз ми зробимо лимончик. Оп. Тільки пальцем. Тому, знаєш, коли дивишся, як Богдан розправляється з м'ясом, там іншим разом думає, чи жартувати з ним чи ні. Серйозна людина. І ось, ну. А, ну. Свіженький, не? Тільки привезли. Вчора зірвали. Ось це дерево. Він вчора ще висів на дереві. А це домашні, до речі. А, це я з дому привіз. Домашні лимони. До речі, домашні лимони дуже смачні, справді. От якщо їх правильно вирощувати, вони, ну, дуже смачні. Вони, до речі, дуже ось такі великі. Ну, і це надовго вистачає. Чудово. Так, це в нас маринад, так, соус? Так, так. В якому ми будемо маринувати наші стегна, так? Так, це все розмішуємо, то додавай до м'яса. То, що є отакі комочки, як ні, ну, кажуть, це нормально. Це воно буде на м'ясі і потім буде бомба. Ти хочеш скуштувати? О, скажи, що це нормальна тема. Я обожнюю от ці всі діла з соєм, гірчичкою. Для стегенця зараз будуть ще поєднані з салатом, це взагалі пісня. Ось стегенця, це взагалі класна пісня. Так, наша пательня вже кипить, що це саме горить. Давай вже будемо маринувати, давай, будемо давай. Варити. Давай. Та я кладу це сюди, це нам потрібно. Маринуємо, все одразу, да, вкидуємо. Ні, давай так. По одному? Давай сюди, так. Соус заливай сюди, але не весь. Ну, але, друзі, якщо ви будете готувати вдома, ви можете прям до поверхні заливати і нехай стоїть. Залити, щоб не було видно м'яса взагалі, хвилин, ну, 15, бо соєвий соус дуже, да, він дає... дуже багато. Ну, він дуже солоний. І щоб тому не було пересолене, да, треба не довго тримати це. Але, знаєш, я десь чув, що типу м'ясо візьме стільки, скільки йому потрібно. Візьмуть края. Чи це міф? Це міф. Це міф, так. Края, от, тоненькі частини, вони пересоляться 100%. Угу. М'ясо не буде солоним. Риба, так, вона бере дійсно стільки, скільки потрібно. Але от з м'ясом трошки другий у нас варіант. Тому що? Замаринували, у нас немає часу для того, щоб ждати 15 хвилин, ми будемо готувати одразу, тому загружаємо. Тому я зараз перемішую дуже добре перемішую. Ну, ти ж розумієш, що якщо добре не перемішати, нічого не вийде класного. Все, я кладу, так? Так. Давай. І, друзі, це буде зараз те, що потрібно. Варчить? Ну, значить смажиться. Л, логіка, так? Це логічно. Ну, це логічно. Давай сюди. Так, і тому що? Подивлю, так, знаєш, цей момент, от, коли починає смажити цей запах перший, знаєш, завжди круто. Так, салат теж готовий, до речі. Ну, дещо, по крайній мірі, ті інгредієнти, які потрібні, які ти мені дав, Богдане. Що сюди потрібно ще додати? А що ми? А ми туди сир не додаємо? Додаємо, але він буде в кінці. Зараз ми будемо додавати айсберг. Я вже підготував. Айсберг – бомба. Але його потрібно буде ще порвати на декілька частин. Не багатих? Декілька частин і буде класно. До речі, ми ж знімаємо Бетсайді. Так. І ми проводили тут вже два благодійні концерти. До речі, так. От про це також хотілося поговорити. Стас, як прийшла ідея взагалі цих благодійних концертів? Як вдалося зібрати команду, ну, перший... учасників? Тому що, ну, я знаю, що було такий, перший був прям реп-концерт, він був так, прям, так. Можна сказати, так? А наскільки зараз взагалі популярна реп-музика в Кривому Розі? Давай почнемо з цього і прийдемо вже до самого концерту. Ну, ми стараємось реп популяризувати це так, все. Реп взагалі, як жанр, він взагалі андеграунд. Ну, це дуже андеграундна музика, і це музика протесту. Тому, щоб вона була на рівні якоїсь популярної музики на телеканалах і там в якихось топах, то дуже треба багато зусиль прийняти. Тому ми цим і займаємось. Тобто, я допомагаю Богдану робити музику в нас на студії. Ми робимо це доволі таки з новим підходом. Тому що от мені хочеться, щоб Богдан, ну,
давав вже там в Тмісі концерти. Mm-hmm. Ну, щоб ми зібрали свою банду і поїхали в Тміс, дали концерт. Скоро це все буде. Скоро буде, але... Ось цей невеличкий анонс, друзі, для вас. З приводу концертів, які ми давали тут в Бетсайді, то перший концерт я був як запрошений гість, тобто ми з Богданом познайомились. Богдан був організатором. Я був на ньому ведучим, на цьому першому концерті. Ми там познайомились, я просто був виступаючим, виступив і поїхали додому. А другий вже концерт, так, ми разом з Бетсайд, з Богданом і я, ми організували концерт, запросили всіх людей, які знають нашу творчість. Як знайшли? У нас були просто пацани, які роблять музику, і дуже хотілося б показати їх. А плюс ще класно зробити благодійне це, тому що... Об'єднати усіх. Просто робити концерт. Ну, це, думаю, зараз, давай так, будемо чесно. Не на часі, так. А зробити благодійний концерт, ми допомогли підрозділу регбістам, закинули їм 25 тисяч гривень на авто, на ремонт. І мені написали, що дуже класно, дякую вам. Тому, я думаю, разом з Бетсайд ми будемо ще робити якісь благодійні концерти, тому що, ну, якщо я можу робити музику і можу допомагати цим ЗСУ, то... Будь ласка, якщо хочете чути мене десь і запрошуйте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так, підписуйтесь на канал. І, до речі, лайк цьому випуску. До речі, обов'язково, друзі. Перший концерт також був благодійним. Так, щоб це на допомогу, друзі. Там зібрали 14,5 тисяч, на другому ми вже трошечки показали рівень і зібрали 25 тисяч. Тобто... Це все для допомоги нашим військовим, щоб ви розуміли відразу. Да. Ну чудово, круто, що ви, знаєш, об'єднали і музику, і благодійність, тим паче в такі нелегкі часи, коли так, дійсно потрібна допомога, але і потрібно робити український продукт. І звісно, його потрібно 100%. Більше це... продвигати в маси для того, щоб ми почали вже нарешті. Ми відмовились від того всього тієї історії, непотрібної історії, так, що ми слухали українське, дивились українське. Звісно. Виконавці, які були, усі різні, усіх різний стиль. Так. Максимально в різний. У нас такий мікс жанрів, тому що якщо це робити в одному стилі, і людина прийшла, йому подобається реп, а інша прийшла, йому не подобається реп, як жанр, в цілому. І тому ми підібрали, тому багато прийшло людей, тому що мультижанровість, вона більш, мені здається, приваблива, ніж в одному стилі все робити. Це теж має бути. В цьому теж є сенс, але в нас концепція ось така, я думаю, ми будемо далі так же само. Бо тут на ваших концертах кожен може щось для себе там конкретно послухати. Для себе щось взяти і для себе щось почути. Це дуже круто. Бармен, дівчинка з Бетсайду каже, фанатка твоя, давай на біс. Я такий, класно, бо ти прийшов. Зробив один концерт, зробив другий концерт, в тебе вже якісь є фанати, якась мінімальна фан-база. До речі, з цього концерту 20 підписничків в Інстаграм. Це вже приємно, тому що це вже ти можеш транслювати якісь думки, правильні або неправильні для когось, але в цілому, це ж і є життя, круто. І це ж треба показувати. Так, повернемось до нашої... Але неправильні не треба показувати. Але ж для цього кожен робить свій висновок. Так. Повертаємось до нашої страви. Я помішаю, бо він мішає. З яким ми готуємо, вже і буде заправкою для цього салату. Так, звісно. Бачиш, що відбувається? Ми зараз додамо ще соєвого, щоб було трошки... Карамелізовано. Тому що... Далеко одинки. Красава, ти вже? Дивіться, якщо у вас не буде, виходить, коннекту з кухаром, то у вас не буде гарної страви, розумієте? Тут повністю згоден. І ще, пацани, якщо вам треба третій ведучий, я ось так зайду і скажу, вітаю. Please welcome. Як ти сир нарізаєш, звичайно? Кубиками. Завжди. В цілому я нарізаю вдовгу. Щоб він був вдовгу. Я не знаю, чи є таке слово? Я придумав. Бумажний словник. З сьогоднішнього дня з'явиться. З цієї середи з'явилось нове слово в нашому шоу. Вдовгу. Я буду нарізати вдовгу. Так, вдовгу. А я в коротку, чи як? Я завжди нарізаю ось такими штуками. Мені здається, що воно так прикольно. Так, все ж в цьому є. Чи не прикольно? Та прикольно, хай буде, чи ні.
Я думаю, що це, ну... Друзі, ось так виглядає слово вдовго. Тут, щоб ви розуміли. Тут має бути квадратик і довгий квадратик. Ну, ви поняли, да? Ось так ми нарізаємо. Тут нарізаємо, там нарізаємо. А що ви засумували? Та ми спостерігаємо, як це нарізати вдовго просто, знаєш? Ну, це ж така... Соломка від Рамкіда. Соломка від Рамкіда. Так, я знаю. До речі, можливо назвати так свій альбом? Ну, до речі, Дранкіт вдовгу. Нормальний альбом. Трошки ще ти вважаєш, що замало, так? Так, замало. Він трохи повинен бути такий пушистий. Тому Але треба теж не переборщити. Тому що якщо дуже багато зелені, то це теж погано. Ми зараз це все змішаємо, додамо трошки соусу і в кінці вже так покладемо сир. О. До речі, заздалегідь я підготував грінки, які ми додамо до нашого салату. І зараз вже фінішна пряма. А, до речі, ти вже підсмажив ці грінишки? Клас, мені подобається. Ну, це кухар, сильно, так. Це кухар, який заздалегідь знає... Все готує. Так, звісно. Ні, ну це деталі необхідні. Це необхідність. Ми готуємо вдома, але вдома теж повинно бути смачно. Так що, бери і посередині так. Це все вигружай. Зараз викладаємо салат, так? Так. Я контролюю цей процес, тому що весь це... Весь чи... Ну, Водя, ні, ну давай весь це забав... Ні, давай весь це прям... Та давай весь це забав. Весь? А що, куди ми ще дінемо? Ну, ось весь. Тут у нас знімальна група. Велика компанія. Ну, ми дамо йому, їй всім дамо поскуштувати, бо це, ну... Це салат Дранкіт. Що, фініш, так, Богдане? Фінішна так. Пряма. Фінішна пряма. Ті самі грінки, які я підготував. Давайте отак розкладемо. Давай, розкладемо. Так, додаємо їх. О. Ні, ну це... Ось так, дивись, це ресторан, гарно розклав це сир, ресторан, так, дивись, ну, боже. Це ресторан? Це ресторан вдома. Це найкращий ресторан у нас вдома. Оце, до речі, я так от роблю, але моя жінка каже, не треба так робити. Бо їй не подобається. Ну це, насправді, це дуже смачно. Вона не розуміється, поняв? Оце нас вийшло, це так, все. Так, це вийшло, так. Да. Все, страва готова, друзі, ось так вона виглядає. Зараз, перед тим, як ми її скуштуємо, на екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам, щоб приготувати таку ж смакоту, яку ми сьогодні готували в нашому найсмачнішому соусі. Для приготування овочевого салату з курячими стегенцями та пікантним соусом вам знадобляться наступні інгредієнти. Стегно куряче – 300 грамів, перець болгарський – 100 грамів, помідор – 100 грамів, огірок – 100 грамів, сир твердий – 50 грамів, хліб або грінки – 30 грамів, лист салату – 50 грамів. Для приготування соусу – гірчиця американська – 50 грамів, соєвий соус – 100 грамів, гірчиця французька – 30 грамів, лимонний сік – 15 грамів, мед – 30 грамів. Смачного! І так, друзі, найулюбленіша частина нас та наших телеглядачів. Ми будемо куштувати. Давайте. Те, що ми сьогодні приготували, те, що приготував нам сьогодні Стас, що нам салат імені Дранкіда, як да, ми сьогодні да, вирішили. Сьогодні так вирішили, що ми його називаємо. Так, беремо виделечка. Давайте. Так, я пропоную вже зняти ці рукавички. О, давай, до речі, знаєш, що ми як, ну, як справжні кулінарі вже будемо. В першому класі нібито. Так, і знову ж таки, все разом. Все разом? М'ясо, овочі, сир, все, і гріночку. Дивись. Я би, звісно, би все перемішав, щоб соус, ну, на кожну шматочок потрапив. Але, ну, але давай спробуємо. Але ми починаємо. Ось, дивись. Ось, наступив на сир. Ну, і що скажеш? І смачного, друзі, я так скажу. І що скажеш? Скажеш, що смачного? А ну, давай скуштуємо цей, ну, шедевр. Я ж заївся. Це так треба. Це просто, але це салатик, знаєш, хочеться відразу сказати саме цю фразу. Друзі, я не знаю. Стегенця. Неймовірні. О. Соус неймовірний. Це все в поєднанні. Друзі, на жаль, ми не можемо передати цю феєрію смаку вам через екран вашого телевізору, але, повірте, це дуже і дуже смачно. Я ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на Першому міському. Наші зйомки проходять в лаунж-барі Bedside. З вами, як завжди, кожної середи о 19:30 я ведучий Олександр Сопельник та шеф-кухар Богдан Соляник. А сьогодні в гостях у нас був музикант Дранкіт. Друзі, па-па, смачного! Дякую всім! Все, нам, будь ласка, тишу, якщо можна, і ми погнали.
Мам, нам треба тиша. Вони, по-перше, ось такі балеби. Балеби, давай. Ну це творчі люди. Щас. Я підготував грінки заздалегідь під жару. Ми також додамо до цього салату, вони будуть... Давай зараз перепішемо, підсмажив. Підсмажив? А що він сказав, піджарив? Піджарив. До речі, я підготував ті самі грінки, які ті самі... До речі, я підготував заздалегідь грінки, ми... До речі, я підготував грінки, заздалегідь. Да, ти їх вже підсмажив, виходить, да? Класно, мені... Класно, то ну я хотів зробити цей акцент. Ну я знав, що його роз... До речі, ну, ти вже їх підсмажив, да? Класно. Да, це класно. Да. Блін. А, і гріночку, ну... Ну, і таке буває. Ну, це дійсно, я не знаю, як це передати. На жаль, ми не можемо передати це через екран. Але ви можете самі давай приготувати. Давай ще раз, подожди, я тут подавився. Жінки погано готують, давай будемо чесними. Ось, якщо чоловік зайшов на кухню, там повинна Стас, бути я тиша. Я не знаю, що з тобою буде після цього випуску під твоєї дружини, просто ми це не виріжемо, ми це залишимо в ефірі. Треба вирізати, пацани. Пацани, треба вирізати.